За минулу добу Збройні сили України знищили 10 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем та ліквідували близько 8 сотень російських окупантів. А станом на 4 березня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника за період повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу – близько 152 тисяч, 190 осіб ліквідовано. Танків – 3409. Бойових броньованих машин – 6683, артилерійських систем – 2414, РСЗВ – 487, засоби ППО – 247, літаків – 302, гелікоптерів – 289, автомобільної техніки та автоцистерн – 5289, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 2066, крилаті ракети – 873, спеціальна техніка – 230. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!